Так, це мій син. Там вони вдвох були там, десь випили трохи, та й це. Та й закурили чуть-чуть, грубку палили. Воно загорілося, вони не позасинали. Та й таке. Володимир – власник ось цього будинку, який розділений на дві частини. В одній з них жив його син. На вихідних в оселі сталась пожежа. Сусіди сказали, що димить там. То ви прибігли до мене, ти сказала, а так я б її не знав. Сусіди викликали рятувальників та поліцію, які оперативно приїхали на місце події. Сусіди повідомили, бо власник, перебуваючи вдома, навіть і не знав, що в нього сталося задимлення, спочатку, потім загоряння. Повідомили сусіди, що в цій кімнаті, яка має окремий вхід, може бути перебувати людина. Хлопці відразу включилися в ланку газодимозахисної служби та подали водяний ствол. Коли ж рятувальники почали гасити пожежу, вони виявили там тіла двох чоловіків. Один із них – син Володимира, інший – його товариш та сусід. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили всередині будинку тіла двох загиблих чоловіків – 1985 та 1986 років народження. За словами рятувальників, така кімната може повністю згоріти за 7-10 хвилин. Вони розглядають дві причини пожежі. Це куріння в стані алкогольного сп'яніння. І друга версія – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Внаслідок пожежі вогнем знищено речі домашнього вжитку, оздоблення стін та стелі. Після інциденту рятувальники проводили профілактичні бесіди із місцевими, аби запобігти подібним пожежам. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.